Добрий вечір. В прямому ефірі новини на Суспільному. В студії Оксана Хлібус, Сурдопале Каталіна Краєвська. Наші кореспонденти підготували випуск новин на 19 годину. І ми його починаємо з цього, що український військовий Євген Добринський, якого викрили на Херсонщині на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом, перебуває на території півострова в руках російських окупантів. Ситуацію щодо Євгена Добринського та знайденого 1 червня тіла іншого українського військовика прокоментував телефон начальник відділу зв'язки з громадськістю оперативного тактичного групування Збройних сил України Сергій Минкін. Наразі проводиться розслідування згідно цієї ситуації. Приймаються рішення на самому високому рівні. І цю ситуацію ми так не залишимо. Військовий буде повернений до своєї частини. От. Зараз рано говорити про це, тому що наразі проводяться заходи по встановленню, заходи по розслідуванню і так далі. Наразі проводяться по цим двом епізодам розслідування. Про результати розслідування ми повідомимо громадськість. Наркотичних речовин військовослужбовці не вживали, тому що вони проходять медичну комісію. І коли при заступанні на спостережні пункти, вони також проходять медичну комісію. Нагадаю, сьогодні ФСБ заявила про те, що затримала на території тимчасово окупованого Криму українського військового. За оприлюдненою окупантами інформацією, це Євген Добринський, якого раніше викрали з території Херсонської області. Російські окупанти заявляють, що чоловіка затримали без документів, нібито в стані алкогольного сп'яніння. Також у нього нібито виявили наркотики. Проти українського військового наразі порушили кримінальну справу на законний перетин кордону Російської Федерації. Служба зв'язків з громадськістю командування десантно-штурмових військ Збройних сил України повідомила, що готується низка матеріалів інформаційно-психологічного характеру, спрямованих на дискредитацію Збройних сил України. На опублікованому окупантами відео хлопець виглядає пригніченим. Він промовляє заздалегідь підготовлений текст. Про це йдеться у Фейсбуці на офіційній сторінці командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Нагадаю, військовий 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Євген Добринський зник у Херсонській області близько 5 години 30 травня. Військовослужбовець саме перебував на одній з найпівденніших позицій поблизу півострова Чонгар – Барліг. На місці зникнення військового було виявлено сліди боротьби. Зброя зниклого Євгена Добринського лишилась на позиції. Далі у випуску говоримо про таке. У Херсоні почали проводити імуноферментний аналіз на виявлення антитіл до коронавірусу. Що отримає державне фінансування Херсонський туберкульозний диспансер? Дев'ять місяців від ідеї до реалізації. Сьогодні у Каленівці Каховського району відкрили перший в Україні сімейний центр інтегрованих соціальних послуг «Другий шанс» для родин, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Наразі репортаж готується до ефіру. Зараз про це коротко. Це дорога на село Калинівка Зеленопільської об'єднаної територіальної громади. Як говорять місцеві, у більшості будинків пічне опалення, також у селі немає садочку та закрилася школа. Тому дітей возять у сусіднє село. Створення родинного центру інтегрованих соціальних послуг допоможе не тільки родинам у скрутних життєвих ситуаціях, а й родинам, які вимушені залишати своїх дітей вдома, поки батьки на роботі. У центрі, який сьогодні відкрили в Калинівці, вже готові 5 кімнат. Також планують відкрити ще одне крило для людей похилого віку, розповідає Галина Лобунько, голова Зеленопільської ОТГ. На території нашої громади в селі Калинівка була раніше та початкова школа. Ми призупинили роботу за маленькою кількістю діточок. Діточок нам розпочали підвозити до загальноосвітньої школи в Червоному Перекопі. Школа не працювала протягом 2 років. З часом ми побачили, що в нас є потреба створення іменно такого центру, як ми на сьогоднішній день відкриваємо, це центр інтегрованих послуг. Тому що в нас є багато діточок, які потребують іменно ці послуги. Студенти з різних районів області почали повертатися до гуртожитків херсонських вишів. Після послаблення карантину з 1 червня сесії залікові та іспити в університетах перевели з дистанційного у звичний режим. Про правила повернення до гуртожитків знає Аліна Олефір.
Студенти, які завершують навчання у вищих освітніх закладах, до захисту дипломних робіт та державних іспитів готуються в аудиторіях, говорить деканка економічного факультету Вікторія Грановська. Ми маємо можливість вже зустрітися із студентами. Звісно, що це не в повномасштабному обсязі, проте дозволено формувати групи не більше 10 осіб. І це дає студентам можливість, це важливо саме для студентів, які завершують цикл свого навчання, отримати індивідуальну консультацію у викладачів щодо написання дипломних робіт, щодо підготовки до державного іспиту. Комендантка гуртожитків Аграрно-економічного університету Олена Іжевська каже, усі студенти самостійно обирали, де проводити карантин. У гуртожитках залишились понад 100 студентів, які не мали можливості дистанційно навчатись вдома. Одна з них – Марина Завгородня. Дівчина проживає у селі Зірка Горностаївського району. Як тільки почався карантин, я була вдома, потім зрозуміла, що з інтернетом у нас певні неполадки технічні і приїхала сюди для онлайн-навчання. Також у нас скоро виробнича практика, тому треба перебувати тут. Під час карантину, каже Марина, до гуртожитку заборонили вхід сторонніх людей. На вулицю студенти, які лишились, виходили за крайньої потреби. Крім того, у їх обов'язках вологе прибирання з дезінфікуючими засобами. Тричі на день прибирання кімнат загального використання – це туалети, мивальники, кухні. В гуртожитку в кожної кімнати залишився один студент. А це гуртожиток Херсонського державного університету. Огорбляємо ми двічі на день, обов'язково зранку і потім зразу після обіду. Ну так у нас і виходить, що зранку ми десь до 12-ї, поки кожний етаж. Кожну поверхню спалиться, все обробляється хлорка, такі розтвори. Тетяна Курчинська прибирає в місця загального користування у гуртожитку спеціальним хлоромісним розчином. А от вологе прибирання у кімнатах – завдання студентів, розказує завідувачка гуртожитку Тетяна Кравченко. Наразі тут мешкають 65 студентів, стільки ж повернулись до інших двох корпусів. На період карантину у нас залишалося приблизно 40 студентів у гуртожитку. Вони вибрали такий карантинний для себе період, вони навчалися, у нас просто в гуртожитку дуже хороший інтернет, тому вони обрали для себе місцем проживання на карантині саме гуртожиток. До того ж, у нас у гуртожитку проживають співробітники університету, які також працювали дистанційно, і для них було також зручно проживати у гуртожитку в період карантину. Після послаблення з цих вихідних до нас, до гуртожитку, повернулося 25 студентів. В основному вони вирішують питання стосовно складання залікової екзаменаційної сесії. Анастасія Брода навчається на другому курсі, до гуртожитку повернулася 2 дні тому. Коли почався карантин, я поїхала додому, дистанційно все учились ми, сказали нам повернутися 31 числа, тому що 1-го в університеті здавати екзамени. Усі студенти, говорить завідувачка гуртожитку, після повернення проходять обов'язковий температурний скринінг та заповнюють анкету про стан свого здоров'я. Після цього мають отримати довідку в амбулаторії. Ми їх опитуємо, дивимося, вимірюємо, робимо скринінг, температурний скринінг робимо і видаємо довідки про їх стан здоров'я. Аліна Олефір, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. В Херсоні почали проводити імуноферментний аналіз на виявлення антитіл до коронавірусу. Наші кореспонденти сьогодні побували у 2 лікарнях міста та дізнались, кому роблять цей аналіз і навіщо він потрібен. Дослідження імуноглобулінів рівня М та G виконуємо на півавтоматичному аналізаторі. Це рідер, який щитує інформацію з комірок. Заповнюється комірка, завантажується в аналізатор, виставляється програма. Іде щитування, ми перераховуємо і ми отримуємо результат. Новий тест на антитіла дасть можливість високою точністю визначити, чи переніс пацієнт вірус і чи не хворий він на COVID-19 зараз, говорить завідувачка лабораторного відділення Оксана Кравченко. Наша можливість – це виконувати 96 тестів за добу. На даний час ми обстежимо наших співробітників, чи є вони носіями цих антитіл коронавірусу. Також обстежимо пацієнтів, які йдуть на планову операцію. За цей період з 29 травня ми обстежили 102 наших співробітники та одного пацієнта на імуноглобулін М та G. Прийом біоматеріалу відбувається окремо. Використовуємо центрифугу, одноразовий посуд. Одразу після використання викидаємо. У
нас є захисні костюми на кожен день, дезінфікуючі засоби. Окрім напівавтоматичного, в лікарні ще є автоматичний імуноферментний аналізатор. Така тест-система швидше дає результати, розповідає Оксана Кравченко. Це закрита система, яка дозволяє одночасно визначити імуноглобулін М та G. Чи хороша ця система? Вона працює самостійно. В наборі є ось такі контейнери. Проба завантажується на борт аналізатора, і через 20 хвилин ми отримуємо перший результат. Якщо порівнювати, то ІФА на півавтоматичному аналізаторі триває 3,5 години. Кому роблять безкоштовно ІФА-тестування, розповів заступник директора Євген Гаран. Згідно приказу департаменту, ми повинні тестувати всіх пацієнтів, які йдуть на планову госпіталізацію в нашу лікарню, 6 районів Херсонської області та наші співробітники. Цей тест определяє наявність антитіл до коронавірусу. Є два методи визначення. Це визначення імуноглобуліна М і визначення імуноглобуліна G. Імуноглобулін М – це імуноглобулін гострої фази. Він дає нам можливість виявити людей, у яких коронавірус знаходиться в початковій стадії. Імуноглобулін G – це виявлення антитіл більш пізнішої стадії, дозволяє виявити вже наявні антитіла, тобто у організмі людини виробився вже імунітет до коронавірусу, тобто людина перенесла цю хворобу, можливо, в скритій формі. Херсонська лікарня імені Лучанського тут до проведення імуноферментного аналізу ще готуються, планують розпочати наприкінці цього тижня, говорить завідувачка лабораторії Марія Кресан. Експрес-тести, вони розраховані на конкретно на одну людину, і вони зроблені для того, щоб поставити діагноз миттєво або попередній діагноз. Ці тести, вони розраховані на велику кількість людей. Тобто ми можемо зекономити гроші на тому, що ми робимо якийсь об'єм людей і одночасно ставимо їм попередній діагноз або діагноз. У нас є установка для імуноферментних досліджень, вона складається з термошейкера, вошера і мікропланшетного рідера. Воно все автоматично. Анатон, Володимир Чепиного, новини на Суспільному, Херсон. Нагадаю, станом на 9 годину сьогодні, 2 червня, в Херсонській області лабораторно підтверджено 178 випадків COVID-19. 3 людини померли та 161 людина одужала. Нових випадків за добу не виявлено. В Україні 24 340 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 727 пацієнтів померли, 10 078 одужали. За добу виявили 328 нових випадків. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Херсонський міський протитуберкульозний диспансер зараз готує документи на отримання ліцензії від Національної служби здоров'я України. Це потрібно для того, щоб медичний заклад отримав фінансування з державного бюджету. Про це кореспондентам Суспільного сьогодні розповів головний лікар медичного закладу Віктор Фомін. Це документ дуже серйозний, тому що там від кадрів до матеріальної бази питання і методи надання допомоги хворим. І головне, щоб ми відповідали елементарним критеріям. Минулого тижня нас перевірили Держпродспоживслужба і нам дали акт, що ми можемо претендувати на ліцензію по критеріях медперсонал і матеріально-технічна база. У Держпродспоживслужбі нам підтвердили, що їх фахівці перевіряли міський протитуберкульозний диспансер. Цей заклад він змінив назву, і також свій статус. У зв'язку з чим виникла потреба щодо проведення ліцензування у зв'язку з цими змінами. І керівник цього закладу звернувся до Держпродспоживслужби з тим, щоб отримати акт обстеження. Тобто в пакеті документів для отримання ліцензії на медичну практику, крім іншого, вимагається акт санепідобстеження. Згідно заяви, таке саме підобстеження було проведено фахівцями головного управління Держпродспоживслужби в Херсонській області наприкінці травня, саме 26 травня. Встановили, що в цьому закладі в наявності умови для дотримання діючих санітарних гігієнічних та протиепідемічних норм.
На сесії Херсонської міської ради 22 травня мали розглянути питання про ліквідацію міського протитуберкульозного диспансеру, після чого мало відбутися його злиття з обласним протитуберкульозним медзакладом. Депутати зняли цей пункт з розгляду за пропозицією Михайла Ленецького. Якщо на сьогоднішній день Херсонщина займає перші місця у боротьбі і подоланні епідемії, пов'язаної з коронавірусом COVID-19, то з точністю до навпаки, епідемія туберкульозу з Херсонщини нікуди не поділася. Тому ліквідація амбулаторно-поліклінічної служби на території громади міста Херсон є абсолютно неприпустимим кроком. Де взяти ресурс на те, щоб забезпечити лікарів міської протитуберкульозної поліклініки? Треба скоротити розходи комунальних підприємств, які до теперішнього часу, попри розпорядження міського голови, не опублікували свої звіти про роботу в 2019 році. Проти такого рішення депутатів висловився херсонський міський голова Володимир Миколаєнко. В червні місяці закінчиться ліцензія у цього підприємства, і воно практично не може надавати жодної послуги. Це просто будуть сидіти люди і отримувати заробітну платню. Більш того, всі люди, які мали бажання працювати, вони працевлаштувалися в обласному протитуберкульозну лікарню. А тут залишились ті пенсіонери, які, мабуть, комфортно сидіти. НСЗУ зробила висновок, що цей заклад він не може бути називати медичним і не можна надавати послугу ніяку медичну. У Херсонському міському протитуберкульозному диспансері зараз проводять діагностику, амбулаторне лікування та профілактичні заходи для дітей і дорослих, розповів головний лікар Віктор Фомін. Зараз тут працюють 62 людини. На зарплати щомісяця потрібно 460 тисяч гривень. Чоловік каже, тут є обладнання, завдяки якому можна швидко діагностувати туберкульоз. Томографічна приставка. Томографічна приставка обстежує легені шарами для встановлення ступені враження. Флюорограф плівковий. Його діагностика дешевша, ніж на оглядовому знімку. Для чого теж у нас є обладнання. Контактних людей ми тут обстежуємо. Це наш апарат, на якому ми робимо експрес-аналіз мокротиння на туберкульоз. На це потрібно 2 години. Таких апаратів в області тільки 3. У нас, в Каховці і в обласному протитуберкульозному диспансері. На день робимо приблизно 10-12 аналізів. На думку лікарки дитячої фтизіатрії Алли Шостак, об'єднання з обласним фтизіопульмонологічним медичним центром є недоцільним. Тепер люди, дочні з дітьми, їхати з нашої Зеленівки, Місу, Антонівки з пересадками в обласний протитуберкульозний диспансер. Що тут, що було ще хороше, що ми тут маємо? Ми маємо тут у нас доросле відділення. Якщо мені треба узнати, який діагноз в очагі інфекції, то там, де хтось захворів туберкульозом, я тут же піднімаюся наверх і дивлюся діагноз дорослої людини. Тоді я знаю, як мені вести цю дитину. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. На цю годину у мене все. Більше інформації вже о 20:30. Також теж та за її оновленням на нашому сайті Суспільне Медіа та на наших сторінках в соціальних мережах UA Херсон. Слухайте Українське радіо Херсон. Я ж вам бажаю гарного продовження вечора. Зараз на вас чекає прогноз погоди.